Чи замислювались ви, наскільки незвичним було б життя без конвеєрів? Конвеєри допомагають наповнювати наше життя такими необхідними деталями. Натхненням, емоціями, комфортом. Допомагають рухатися до цілі, навіть коли ми про це не здогадуємось. А їхня надійність та ефективність – те, над чим Bolt Import працює щодня. Bolt Import – інноваційні технології руху.